Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, щоб він вже розгорівся. Хрещення маю я прийняти, і як мені важко, докіль воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Ні, бо, кажу вам, але розділ. Віднині, бо, в одній хаті, де п'ятеро, і ті будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки і дочка проти матері, свекруха проти невістки і невістка проти свекрухи. А промовив він ще до народу: коли ви бачите хмару, що виступає на заході, ви зараз кажете: дощ буде, і так воно буває. І коли дме південний вітер, ви кажете: спека буде, і так буває. Лицеміри, ви вигляд землі і неба вмієте розпізнавати, як же воно, що не розпізнаєте часу цього? Чому самі з себе ви не судите, що справедливе? Бо коли, отже, йдеш з противником своїм до уряду, намагайся визволитися від нього в дорозі, щоб не потяг тебе до судді, і суддя не віддав тебе возному, а возний, щоб не кинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, не вийдеш звідти, аж поки не віддаси все до останнього шага. Вогонь прийшов, як кинути на землю, каже Христос. Ця глава, глава 12, насправді є досить складна, тому що Христа, якого ми сприймаємо як Месію, який в Луки постійно приходить до страждаючих, до тих, кому найважче. Він намагається зайти в навіть, немовби, темніші закутки, там, де страждає людина. І в один момент він говорить дуже, я би сказав, гострі, дуже контроверсійні слова, які вражають людину, тому що, здавалося, він мав би принести мир, заспокоєння. Ось. Але він каже, що він прийшов принести вогонь, і він хоче, щоб цей вогонь розгорівся. І, власне, його Євангеліє, його слово є справді подібно до цього вогню. Бо вогонь має дуже різні функції. Він може нищити, він може зігрівати, він може давати тепло, може давати світло. І, власне, його слово подібне до цього вогню. І людина, яка до нього наближається, справді може зігрітися і отримати дар Святого Духа. Тому не дарма у зіслані ми бачимо Святого Духа, який в виді вогненних язиків сходить на людину. Що цікаво, що Христос говорить про хрещення. І це хрещення він чекає, поки воно здійсниться. Він говорить, що передбачає, власне, своє розп'яття. Розп'яття, яке стане ключовим моментом, через який кожна людина буде проходити. Наше хрещення, воно, власне, є занурення в Христа, в таємницю Його смерті і воскресіння. І з 51-го вірша Христос говорить так само дуже такі незвичні для нас речі. Бо Він каже, що гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Ні, кажу вам, але розділ. І насправді це звучить дуже різко, дуже гостро, бо насправді нам би хотілося, щоб це і гармонія, мир і спокій, вони були присутні в нашому світі. Але як бачимо, так не стається. І, на жаль, Христос підтверджує, що його ім'я, віра в нього, вона буде для багатьох ставати причиною поділів. Тобто, що цей поділ буде настільки вагомим, що він буде торкатися навіть, здавалося б, найбільш об'єднаною, найбільш цілісною частиною суспільства, а саме сім'ї. І він каже, що будуть в хаті п'ятеро, і будуть поділені троє проти двох і двоє проти трьох. І далі він говорить про такі чіткі сімейні, немов би, розділи: батько проти сина, син проти батька, мати проти дочки, дочка проти матері. Тобто всі ті люди, які насправді найбільше зв'язані, ті, які разом перебували найбільше, умовно кажучи, часом, вони в один момент через питання, ким є для мене Христос, можуть розділитися. І, звичайно, що нам би хотілося, це було би нормально, щоб довкола Христа ми об'єднувалися, ми ставали єдиним, сильнішим, ціліснішим. Але часом буває так, що це питання бути з ним, бути в ньому, це є питання також дуже важливих цінностей. Цінностей, які хтось приймає, хтось ні. І на цьому фундаменті, на основі цих питань розпочинається розподіл. І в наступних віршах цікаво, що Лука описує слова Христа, які стосуються здатності розпізнавати знаки часу. Він каже, коли ви бачите хмару, що виступає на заході, то зараз кажете, дощ буде. Так само, коли дме південний вітер, ви кажете, спека буде. Тобто він цитує звичайні тодішні, скажімо, приказки, чи здатність розпізнавати погоду, яка була дуже важлива для людей того часу, тому що більшість працювала на землі. І було дуже важливим знати, коли розпочинається сухий період, коли розпочинається період дощів, коли садити свої
рослини, коли їх збирати. Тобто всі ті речі, від яких залежало відповідно потім урожай і життя, і продовольче забезпечення сім'ї. І тому, коли людина знала це розпізнати, це було корисно. І натомість Христос порівнює до тих знаків часу, які приходять на небі, на землі. Тобто, що з приходом Христа, справді, ми маємо навчитися розпізнавати знаки часу і розпізнавати те, що цей Господній прихід, він є близький. І якщо ми навчилися бачити погоду, знати, що буде завтра, яка буде погода, то чому так є, що наше серце не здатне розпізнати того, що відбувається, не здатне розпізнати, що ж насправді зараз перед нами буде. І Христос, власне, закликає до того, щоб християни навчилися бачити сьогоднішній час, той час, в якому вони живуть, і вміли впізнати в ньому, де є Христос, де є правда, де є істина, і натомість, де є фальш, де є неправда, де є обман. І щоб, розділивши ці речі, вони змогли вибирати те, що є найкраще. І також дуже важливим для нього в цьому уривку залишається питання справедливості. Христос пропонує, немов би, бути чесним, з розумінням того, що навіть в світському суді, тодішньому римському суді, ти мав виплатити всі ті речі, які ти заборгував. Ти не міг піти зі суду, поки не віддав всього, що від тебе вимагали. І тому він пропонує, щоб бути до цього готовим, тим паче перед судом небесним, щоб розуміти свої слабкості, розуміти свої борги і вміти поступати так, щоб потім відчуватися вільним. Тобто, щоб не мати за душею жодної кривди, лицемірства, обману і таким чином могти справді бути справжнім учнем, справжнім свідком Христовим. І цей заклик, він є актуальний, особливо в теперішній час. Час брехні, час ненависті, час, коли, здається, всі границі добро і зло, вони розмиті, все дуже сірим. Натомість Христос пропонує бути чесними найперше зі собою, давати собі чесні відповіді, а з ними, тоді через ці відповіді, ми зможемо побачити його у кожному дні нашого життя.